Асортимент – це серце рітейлу, і саме він формує більшість операційних витрат. Але якщо ним керувати хаотично, він починає з'їдати ваш прибуток. Ось за рахунок чого можна скоротити операційні витрати. Перше. Створення динамічних асортиментних матриць. Система ABM Assortment формує матриці автоматично, з урахуванням формату магазину, регіону, історії продажів і, звісно, ролей товарів. Вона уникає будь-яких дублювань, перенавантажень полиць і помилок. А головне, заощаджує час категорійного менеджера. У середньому автоматизація дає такі результати. До 25% менше витрат на супровід асортиментної матриці, до 20% скорочення неефективних SKU без втрати продажів і до 40% швидше оновлення асортименту. Напишіть мені, і я особисто проведу демонстрацію ABM Assortment на реальних прикладах та кейсах.